Програма католицького карітасу з надання допомоги на Закарпатті продовжується. Від початку війни організація вже надала допомогу Закарпаттю та іншим регіонам України на суму 290 мільйонів форинтів. Це були засоби харчування тривалого зберігання та засоби гігієни. Зараз організація доправила 3 закарпатським лікарням медичні засоби загальною вартістю у 7 мільйонів форинтів. Католицький карітас вже протягом багатьох років бере участь у розвитку Берегівської лікарні. Тепер організація передала закладу 40 ортопедичних матрасів вартістю 2 мільйони форинтів. Ми дуже вдячні карітасу за посильну допомогу. Ми неодноразово вже отримували від них допомогу. Це у виді виробів медичного призначення, засобів індивідуального захисту, деяких препаратів. Тим паче, що зараз є потреба і велика потреба. На сьогоднішній день ми будемо мати пацієнтів з Донецької і Луганської області, не військовослужбовців, а переселенців, які мають потребу у лікуванні в нашому закладі. Були у нас на лікуванні і військові вже поранені, але на даний час їх немає. Останній був виписаний на минулому тижні, так що потреба завжди є. Важкі хворі є, прооперовані є. Я думаю, не дай Бог, але будуть і поранені ще, і потреба в цих матрацах, які ми просили в Карітаса, конкретно які нам треба по розмірах, ми їх отримали. Надіємося, що співпраця наша продовжиться і надалі. Ми привезли конкретно такі матраси, 40 штук, які потребувала ця лікарня. Такі матраци допомагають хворим у їхньому лікуванні. До Виноградівської лікарні веземо теж такі речі, які просив тамтешній заклад. За останні півроку Виноградівська лікарня неодноразово одержувала від католицького карітасу Угорщини допомогу у вигляді ліків та медичних засобів. Цього разу заклад отримав хірургічні засоби та 2 генератори. Зрозуміло, що в лікарні потрібно підготуватися до усіляких випадків, щоб убезпечити життя пацієнтів. Для цього потрібні ці генератори. Виходячи з того, що наразі значний рівень невизначеності та є проблеми із забезпеченням потреб лікарень, ми вважаємо за корисне передати ці генератори для лікарні. Ми намагаємося безперервно допомагати цим закладам, з якими у нас вже давній зв'язок, який виник у ході місії лікарів-волонтерів. У нас хороші зв'язки, адже тих дорослих та дітей, які після обстеження лікарями нашої місії потребували подальшого лікування, ми направляли у місцеві лікарні. Зараз ми мали змогу допомогти такими засобами, які частково були зібрані з німецьких лікарень та частково з Угорщини. Я вважаю, що в біді потрібно згуртуватися та дивитися, де і хто потребує нашої допомоги. У цьому плані угорці дуже раді допомогти як пожертвами, так і своєю роботою. Таким чином нам вдасться зібрати ті речі, які тут найпотрібніші. Хірургічні засоби та генератори представники католицького карітасу Угорщини передали і до Рахівської лікарні. Загальна вартість допомоги, переданої Виноградівському та Рахівському медичним закладам, становить 5 мільйонів форинтів.